Вдарили росіяни по Аджигольському маяку. Це найвища споруда взагалі подібна в Україні, повідомляє про це радник голови Херсонської ОВА Сергій Хлань. Двічі ворог влучив в основу і один раз в конструкцію. Парадоксально, будував його російський інженер. Цей маяк був він максимально стійким. Але варварство росіян вже може знищити будь-які досягнення людства, написав Хлань, і в цьому абсолютно я його підтримую.